Це сталося. Нарешті сумнозвісний міст у селі Королівка та суміжні з ним ділянки дороги відремонтували. Підрядна організація «Шлях Бут-Лім» постелила останній шар асфальту на донедавна майже непроїзній ділянці маршруту Коломия-Чернівці. Нагадаємо, мешканці Королівки неодноразово зверталися до влади і дорожників з проханням про ремонт мосту. Цьогоріч кошти на ремонт таки знайшлися. Автодорога виїзд з Коломиї на Чернівці через Королівку, а особливо міст, щороку ставали все гіршими. А якщо порівнювати з капітально відновленою Н-10, то взагалі жахливими. Водії нарікали, місцеві мешканці зверталися у всі відповідні інстанції і просили ремонту. Кілька днів тому його таки розпочали. Ну, нарешті ми діждалися того, що почалися роботи на аварійному мості, на цій ділянці, яка роками вже... турбувала не тільки водіїв, а всіх жителів, не тільки села Королівки, а й всієї округи. Цьогоріч на ремонт доріг районного значення із дорожнього фонду Коломийщина отримала 20 мільйонів гривень, каже заступник голови райдержадміністрації Нестор Печенюк. Ця найаварійніша ділянка дороги та міст обійшлися у мільйон. Ця дорога є в'їзною дорогою до міста Коломиї і дуже важливо нормальне сполучення і нормальний стан дороги. Новопризначений голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков вчора проінспектував хід ремонтних робіт у Королівці. Побаченим задоволений, переконаний, у наступному році разом із новоствореною Корницькою об'єднаною територіальною громадою, у яку увійшла Королівка, вдасться продовжити ремонт на цій дорозі. З часів незалежності України фактично дана ділянка дороги капітально не ремонтувалася, як і Королівський міст. За ці роки ми багато мали нарікань від наших жителів, водіїв про те, що фактично тут проїхати було неможливо. Це була аварійно небезпечна ділянка роботи. Минулого року райдержадміністрація звернулася до обласної державної адміністрації з проханням виділити кошти з дорожнього фонду для того, щоб можна було ліквідувати тут ямку, цю аварійність. Дуже добре, що в нас в Україні запрацював дорожній фонд, і цього року за рахунок коштів дорожнього фонду було виділено 1 мільйон гривень для того, щоб ми могли сьогодні проводити ці роботи. Це тільки перший етап. Спочатку ми асфальтуємо, і наступного року ми продовжимо безпосередньо ремонт конструкції мосту, а це є перила, а також відбійники. Сподіваюся, що разом з громадою, яка створюється тут, разом з Коломийською об'єднаною територіальною громадою, нам вдасться вирішити проблему безпосередньо на даній ділянці. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для новин телеканалу НТК.